перехоплює Цимбалюк. Богданов, довга передача, точний пас на Сонеєві на штрафному майданчику. Під удар, Моха пробиває м'яч у сітці! 1-0, Олімпік виходить уперед! Моха забиває з лінії штрафного майданчика! Зараз розіграла дуже чітко. Із трьома максимально точними і вирішеними передачами футболісти Олімпіка доставили до того, хто здатен завершити прямим ударом по ворот. І подивіться, як пішли святкувати. Моха там фактично ледь не підходив, запасирав всіх підійшов і подякував головному тренеру за привітання. Ось вона перша довга передача. Сонди розбирається, виконує довгий пас поперек, середній пас поперек. Під удар на лінію штрафного і Моха виважено на протиході пробиває в дальній кут. Рахунок стає 1-0. Зараз нема по поличках розклав ці контратації суперника, його оборони. Футболістів Олімпіка.